Доброго ранку, мої любі барвіночки! Сьогодні ми вирушимо з вами у цікаву подорож до зеленої аптеки природи. Там на нас чекають рослини-помічники, які допомагають людям бути здоровими. Дітки, як ви думаєте, чи можуть рослини допомагати людям лікуватися? Так, деякі рослини називають лікарськими, тому що вони містять корисні речовини. Давайте познайомимося з ними. Це ромашка. Вона дуже схожа на маленьке сонечко з білими промінчиками, пелюсточками. Ромашка має приємний ніжний аромат. Любить вона сонячні галявини та луки. Із ромашки готують запашний чай. Вона є лікарською рослиною, яка допомагає людям дбати про здоров'я. На одній рослинці може розквітнути багато білих квіточок. Ромашка цвіте все літо і радує нас своєю красою. Подорожник – це зелена рослина, яку часто можна побачити біля стежок і доріжок. Листочки подорожника широкі та мають помітні жилки-смужечки. Якщо листочок подорожника злегка потерти, можна відчути його особливий запах. Подорожник здавна вважають корисною рослиною. Його листочки допомагають доглядати за невеликими подряпинками та укусами комах. Ця рослина дуже невибаглива і може рости майже всюди. Насіння подорожника полюбляють деякі пташки. Подорожник залишається зеленим майже все літо і радує нас своєю свіжістю. Липа – це велике і красиве дерево, яке дарує прохолодну тінь у спекотні дні. Улітку липа розквітає маленькими жовтими квіточками, що дуже приємно пахнуть. Аромат липового цвіту приваблює бджілок, які збирають із нього нектар. Липовий мед вважається дуже смачним і корисним. Із квітів липи готують запашний чай. Листочки липи мають форму серденька. Липа може жити багато-багато років. Деякі дерева живуть понад 300 років. Під густою кроною липи люблять відпочивати люди, пташки та комахи. М'ята має дуже приємний і свіжий аромат. Якщо потерти листочок м'яти пальчиками, можна відчути її прохолодний запах. М'ята буває різних видів, але всі вони мають запашні зелені листочки. Із листочків м'яти готують смачний і запашний чай. М'яту часто додають до цукерок, напоїв та десертів. Ця рослина допомагає освіжитися у спекотний день. М'ята швидко розростається і може утворювати цілі зелені килими. М'ята дуже любить сонце та вологу землю. Люди вирощують м'яту в садах і навіть у горщиках на підвіконні. Календула – це яскрава квіточка оранжевого або жовтого кольору, схожа на маленьке сонечко. У народі календулу часто називають нагідками. Квіточки календули розкриваються вранці, коли світить сонечко, і закриваються ввечері. Календула приваблює бджілок, джмелів, метеликів своїм ароматом та яскравим кольором. Ця рослина не лише красива, а й дуже корисна. З її квітів готують лікувальний чай та мазі. Календула вирощується у садах, на клумбах і навіть на городі. Барвіночки, а зараз я пропоную пограти вам в гру «Так чи ні?». Малята, скажіть мені, будь ласка, ромашка – це лікарська рослина? Так, розумнички. А м'яту додають у чай? Так, звичайно, м'яту додають у чай. Календула
має сині квіточки? Ні, календула має помаранчеві та жовті квіточки. Розумнички. Барвіночки, то з якими лікарськими рослинами ми сьогодні познайомилися? Так, вірно, ромашка, м'ята, календула, подорожник, липа. Вірно. А яка рослина допомагає загоювати ранки? Так, подорожник, розумнички. А яка рослина має запашні квіти та є деревом? Звичайно, це липа. А яку рослину додають до чаю? Розумнички, м'яту. Молодці, малята! Сьогодні ви дізналися, що природа дарує нам багато корисних рослин, про які потрібно дбати та берегти їх. Наше заняття підійшло до завершення. Я говорю вам до побачення та до нових зустрічей, малята!